Робочий день інспекторів рибохорони починається дуже рано. І це навіть не враховуючи нічних патрулювань. Сьогодні ж самого ранку ми рушаємо прочісувати водні простори Дніпра у пошуках браконьєрів. Справжніми професіоналами цієї справи. Починаємо своє полювання на порушників неподалік від Кам'янської ГЕС. Тут розташована база місцевої рибохорони. Далі на катері будемо рухатись за течією до самого обласного центру. Дорогою інспектори розповідають про тактику пошуку браконьєрів. З вечора вони в основному ставлять сіті і під утро, під темну, як ставлять, так і знімають. Треба акуратненько висмотрити, інформацію зібрати, ну, тобто... З браконьєрами так, не просто. Тож патрульні вирішують перевірити місце, яке зазвичай користується популярністю у браконьєрів. І дійсно, в одній із заводей помічаємо підозрілого чоловіка, який чистить рибу на березі. Однак поряд з ним – жодного знаряддя лову. Чим ловили? Чудна удочка. Надо жудочка. Де снасті ваші? Уїхали, зараз люди приїдуть. Ситуація викликає підозри, і співробітники рибоохорони вирішують обшукати найближчі кущі. Це заборонена знаряддя лову – сітка. Да. Флажочок. А це вже серйозне порушення. Використовуючи сітку, браконьєр виловив усього 6 карасів та одного сазана. І тепер заплатить чималий штраф. Нараховуються збитки, згідно такс, за одну особу карася – 17 гривень. За, як ми бачимо, і один сазан – 306 гривень. Однак порушник свою провину не визнає. Це риба, ти вважаєш? Далі рушаємо на ще одне рибне місце. Інспектори розповідають, тут браконьєри зазвичай ставлять сітки. Аби їх відшукати, у патруля є спеціальне обладнання. Проведемо заходи по пошуку заборонених знарядь лову за допомогою тралу. Зараз закидуємо воду. І тягнемо по дну. Якщо встановлена сітка, ми почуємо, зачіпимо і будемо доставати з води. Перевіряємо усю заводь. Сіток немає. Інспектори пояснюють, останнім часом браконьєрів дійсно поменшало. Припускають, все через збільшення штату рибоохорони та чималенькі штрафи. Кожна рибинка свою таксу має. Тобто судак 510 гривень за штуку, за голову, карась 17 гривень, тарань, плотва 85 гривень, окунь 17 гривень, щука 340, сом 425. У рибалок на човнах патрульні перевіряють гачки на вудах. Максимальна кількість на одну людину – 5 штук. Кількість гачків скільки у вас? На кожній удочці по одному. По одному, все. Рибалки ж у свою чергу жаліються. Скільки гачків не чіпляй, риби все одно немає. Риби менше стало. Ті роки він і лящик прокльовував, а от це літо, за все літо поймав 7 лящів всього. І то, кіло, кіло 200 отакі. Вже біля Дніпра зустрічаємо промислових рибалок. Їм офіційно дозволено ловити рибу сітками. Однак обмеження все ж є. Не можна використовувати надто дрібні снасті, аби чіпати малька. Подивіться. 6. Майже за 3 години прочісування річки трапився лише один злісний порушник. Інспекторів така статистика тішить. Однак вже з 1 листопада патрульні очікують на збільшення активності браконьєрів, адже риба скупчується на зимувальних ямах, що зробить її беззахисною жертвою любителів легкої наживи. Єгор Ромахло, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.